Андрій, але чи можемо констатувати, що фактично час від дня до дня, скажімо, угруповання російських військових безпосередньо на вашому напрямку, воно збільшується? Ну, принаймні, такі лунають меседжі. Вони, скоріш, доукомплектовуються, тому що несуть дуже великі втрати, і час від часу там ці штурми стихають, і ми розуміємо, да, військові розуміють, що це саме доукомплектація, тому що не вистачає особового складу, не вистачає там техніки, як у наші хлопці там дуже вправно нищать. Тому ці волни, які є, вони саме доукомплектуються. Комплектування. Не кажемо про те, що там це угрупування збільшується. Воно, в принципі, і так, ми знаємо, там дуже немале, велике накопичення, да, велике накопичення живої сили противника, тому, в принципі, якби там збільшуватись нікуди, ну, що не може нас не радувати, вона зменшується. І зменшується дуже швидко завдяки нашим героїчним Збройним силам України.